винен кожний внутрішній колаборант, винен кожний внутрішній москаль, який живе в Україні, і який хоче і бачить себе от таким, власне, додатком до цієї раші. Кого я називаю внутрішнього колаборанта? Це є та людина, яка маркує мою країну як проросійську. Ви, кожна людина, яка розмовляє мовою ворога, читає книжки ворога, дивиться кіно мовою ворога, яка сповідує ідеологію ворога, яка себе зачисляє до всього епосу культурного, мистецького, історичного ворога, ви принесли війну в цей дім. Не було би в цій країні цих внутрішніх москалів, не посунувся сюди Путін. Тому що Путін ніколи не йде по самодостатніх людей. Дядя Путін приходить по проросійські душі. І оці проросійські душі, як лайном розмазані по цілій країні, от вони і є замовником цієї війни. І вас, тих людей, яких з агресором ріднить, значно більше, зауважте, ніж з українським патріотом. Я хочу назвати причиною війни. Війну роблять внутрішні колаборанти, які не хочуть, власне, української модерної європейської держави, а хочуть таку пострадянську, дружню до Росії і так далі. Ви принесли війну. Тому, знаєте, якщо президент буде виступати від їхнього імені, то я собі так думаю, що, знаєте, прийде час просто клоуна відпустити. Бо, знаєте, цирк повинен гастролювати далі.